15 лютого у Севастополі у залі засідань військової ради Військово-морських сил Збройних сил України відбувся прийом 11 військовослужбовців і ветеранів флоту, учасників бойових дій на території інших держав, приурочений до 22-ї річниці виведення радянських військ з Афганістану. Командувач українських ВМС адмірал Віктор Максимов, звертаючись до присутніх на заході, наголосив, що в Україні і, зокрема, на флоті з великою повагою ставляться до тих, хто проявив мужність і героїзм, хто передає свій бойовий досвід молодшим товаришам по зброї. Під час зустрічі адмірал Віктор Максимов вручив присутнім нагороди.